Мавік. Колонізація сонячної системи. Меркурій. Епізод 1. Вступ. Імператив розширення. Людство. Наша цивілізація досягла межі, на якій планета Земля стає лише вихідною точкою. Історія – це низка екзистенційних викликів. Майбутнє вимагає від нас нестримної експансії. Ми повинні стати міжпланетною расою, щоб гарантувати виживання. І наше перше, найскладніше завдання лежить на відстані 58 мільйонів кілометрів від Сонця. Перед нами Меркурій, найближчий до Сонця, найменший і, безперечно, найжорстокіший із наших космічних сусідів. Це не просто планета. Це лабораторія екстремальних температур та випробувальний полігон для людського генія. Ми повинні не просто вижити тут. Ми маємо створити цивілізацію, яка зможе жити і процвітати в умовах, які звичайний астронавт не витримає і хвилини. Починається епоха інженерного завоювання. Напишіть у коментарях, яка інженерна проблема на Меркурії здається вам найскладнішою – температура чи радіація? Ваша думка покаже пріоритети нашої колонізації. Розділ 1. Планета контрастів. Фізичний аналіз. Фізичні параметри. Меркурій – це гігантське залізне ядро, оточене тонкою силікатною мантією. Його щільність є другою після Землі, що робить його архівом важких металів. Але критичним є його повільна ротація і швидка орбіта. Термічний жах. Одна доба на Меркурії – це майже 59 земних днів. Це призводить до найекстремальніших температурних коливань у сонячній системі. Денна сторона розігрівається до плюс 430 градусів Цельсія, а нічна охолоджується до мінус 180 градусів Цельсія. Колонізація тут неможлива без постійного руху або повного захисту. Радіація та ексосфера. Відсутність щільної атмосфери означає, що поверхня Меркурія постійно бомбардується сонячним вітром та космічною радіацією. Натомість тут є ексосфера – надзвичайно розріджена газова оболонка, що складається переважно з атомів кисню, натрію та калію. У цій зоні можуть вижити лише повністю герметичні системи, захищені багатошаровим щитуванням. І якщо ви вважаєте, що людська винахідливість не має меж, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримає наше дослідження майбутнього. Розділ 2. Технологічний стрибок. Долаючи відстань. Виклик логістики. Ми не можемо собі дозволити шестирічні польоти, як наші дослідницькі зонди. Доставка обладнання, ротація екіпажів і, найголовніше, повернення видобутих ресурсів вимагає радикального скорочення часу транзиту. Рішення. Ядерний тепловий рушій. Наша здатність колонізувати Меркурій базується на успішному впровадженні NTP-технології. Цей двигун використовує енергію ядерного реактора для нагрівання водню до 2500 градусів Цельсія, що створює тягу вдвічі-тричі ефективнішу за хімічні ракети. NTP дозволяє не лише швидко набрати швидкість, а й, що критично важливо для Меркурія, ефективно гальмувати проти гравітаційного поля Сонця. Час транзиту. Завдяки цій технології час польотів пілотованих місій і критичних вантажів скорочується до 1,8 року. Це перетворює Меркурій не з експедиційного об'єкта на придатний для регулярної логістичної підтримки. Розділ 3. Стратегія виживання. Місто на термінаторі. Використання термінатора. Наша колонія Гермес не може стояти на місці. Вона повинна жити на термінаторі, вузькій смузі між днем і ніччю, де температурний градієнт дозволяє виживати. Фантастика номер 1 – кінетичні міста. Наша колонія – це величезний кінетичний комплекс на магнітній левітації, що повільно рухається вздовж екватора зі швидкістю 3-4 км на годину.
Це дозволяє місту постійно залишатися в зоні вічного світанку, уникаючи пікової спеки і льодяної холоду. Житлові і робочі модулі розташовані глибоко під захисним шаром реголіту, а сонячні колектори на поверхні постійно налаштовані на сонце. Лід у полярних кратерах. Паралельно розгортаються постійні бази в північних кратерах, куди ніколи не потрапляє сонячне світло. Це наші крижані сховища. Водяний лід, знайдений там, є безцінним для отримання питної води і, не менш важливо, воднявого палива для NTP-кораблів, що повертаються на Землю. Якщо ви вважаєте, що людська винахідливість не має меж, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримає наше дослідження майбутнього. Розділ 4. Золотий ресурс. Ключ до термоядерного майбутнього. Економічне обґрунтування. Навіщо йти на такий ризик? Меркурій – це не просто форпост, це енергетичне серце майбутньої сонячної системи. Фантастика номер 2. Гелій-3. Завдяки близькості до Сонця, поверхня Меркурія ідеально підходить для збирання гелію-3. Цей рідкісний ізотоп є ідеальним паливом для термоядерного синтезу, який забезпечить чисту, майже необмежену енергію без радіоактивних відходів. На Землі його обмаль. На Меркурії його мільйони тонн, які накопичувались мільярди років під впливом сонячного вітру. Колонія Гермес стане світовим експортером гелію-3. Це не просто колонія. Це найважливіший економічний об'єкт, який забезпечить Землю і інші колонії енергетичною незалежністю і перетворить нас на цивілізацію першого типу за шкалою Кардашова. Заключення. Перший крок. Наші рухомі міста, наші бази в крижаних кратерах, наші NTP-кораблі – все це свідчить про нашу готовність прийняти виклик. Колонізація Меркурія – це не бажання, а доказ нашої технологічної зрілості. Ми підкорили вогонь, але попереду нас чекає набагато більш підступний енемій – Венера – планета з атмосферою, яка може розчинити метал і розчавити людину. Чи зможемо ми побудувати плавучі міста в хмарах сірчаної кислоти? Напишіть, чи чекаєте ви на епізод про Венеру. Залишайтеся з Mavic. До зустрічі у космосі!